П'ята перемога. Поруч з супермаркетом стихійний ринок, де реалізують ялинки. Це перша точка, куди завітали з перевіркою інспектори комунального підприємства «Благоустрій міста». Продавець Данило має усі дозволи на торгівлю новорічними деревами і показує комісії відповідні документи. Хлопець розповідає, 200 ялинок приїхали з Чернігівської області. Щодня продає від 10 до 20 штук. На кожній – спеціальний чип. Насправді людям досить того, що вони бачать чіпи на ялинці. Тобто, якщо людина бачить якийсь чіп, який висить на ялинці, то людина, в неї пропадають якісь питання. Тобто, якось до документів люди не доходять. Дніпрянин Олексій опинився на ялинковому базарі випадково. Просто проходив повз, побачив ялинки і вирішив придбати зелену красуню. Хоч і невисоку, і пухнасту. Головне, аби на ялинці був чіп. Каже, на його думку, це важливо. Думаю, важливо, тому що потрібно покупати і способствувати тому, щоб у нас в країні був порядок. І в потрібних містах все-таки все проходило должним образом. Скажем так, не просто там посреди вулиці десь зрізали і продають. На відміну від продавця на перемозі, мешканцю житлового масиву Тополя Максиму не пощастило. Чоловік розповідає, хотів підзаробити і придбав для цього в інтернеті 10 ялинок. Проте не встиг розгорнути торгівлю, як опинився в полі зору рейдової комісії. Документів, зокрема договору з КП «Благоустрій міста», продавець, звісно, не мав. Я не знав, що треба договор заключати. Я заказав їх по інтернету, привезли, хотів заробити гроші. За недетальну торгівлю на продавця склали адміністративний протокол. Розмір штрафу обчислить комісія, відзначив інспектор. На адмінкомісії буде розглядатися його адмінпротокол. Адмінкомісія вирішить, виставляти йому за це штраф, не виставляти йому за це штраф. Це вже будуть рішати на комісії. Я, грубо говоря, тільки фіксую. За сьогодні це перший. Вчора я теж писав на одних адмінпротокол, але це на вулиці робочій було. В принципі, раз в день хтось десь точно вилазить. У Дніпрі ялинкові базари запрацювали 18 грудня. Загалом у місті понад 200 офіційних точок продажу. Продавці повинні мати на руках 4 документи. У реалізатора ялинок має бути документ, сертифікат радіології, який підтверджує, що ялинка дійсно пройшла перевірку на радіоактивність, наявність в ній такої радіоактивності. У нього має бути акт происхождения цієї ялинки. К этому акту дополнением идет спецификация, на которой отображается штрих-код, такой же самый, как и на самой елке, который можно проверить на сайте лескоммунхоза. І, звісно ж, договор з комунальним підприємством благоустройства. Штраф за відсутність у продавців ялинок договору з КП «Благоустрій міста» – 510 гривень. Але він може зрости до майже 3000, кажуть у комунальному підприємстві. Рейди з перевірки точок торгівлі проходять щоденно і триватимуть до 31 січня. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, «Опен News, телеканал «Відкритий».